Der Lebkuchen, як ви думаєте, що означає з німецької? Что-то для кухні. А улюблена кухня, може, чи щось таке. Ага. Так, а якщо це продукт буде? Продукт? Даже не скажу. Солодкий продукт. Кондитерка. Мабуть, з куркою щось. Ні? Не знаю. А якщо це буде солодке щось? Кухон. Лепкухон, дорогу. Може, не знаю. Якісь цукерки? Это какие-то драники. Лапша. Тортик? Штрудель якийсь, пиріг. Там калачі якісь. Так. Кекс різдвяний. Випічка. Ну, випічка, де на пряники. Der Lebkuchen. Різдвяні пряники.